Ірина Ольховикова має шафи військову форму свого чоловіка, демобілізованого за станом здоров'я контрактника. Каже, Дмитро рідко її одягає і намагається не згадувати про війну і полон. Не забудеш ніяк. Якби ще не снилося, воно сниться теж. Ця війна сниться. Підривайся, як скажений. Дмитро розповідає, потрапив на передову фронту після підписання контракту на військову службу та двотижневих навчань у центрі Десна. Я якби ніколи не бачив бойову зброю. Коли починалися обстріли, і я не знав, що, як мені з нею робити, як мені стріляти, куди мені нажимати, на який курок, на який гачок. І мені командир каже, ти давай, каже, стріляй, ну, каже, або, каже, ти стріляєш, каже, або, каже, тебе, ну, уб'ють. Дмитро каже, двічі був на передовій з перервою на лікування після поранень. Прилетіло на блокпост, де він був. За те, що він головою вниз, там в бліндаж залетів. У госпіталі Дмитро познайомився з волонтеркою Іриною і знову поїхав в АТО. Ірина розповідає, допомагала Дмитру на фронті всім, чим могла, і не тільки йому. Починаючи від гвоздей, цвяхів, ну і закінчую їжею, одягом. Да. Все просили, все треба було. Друге перебування Дмитра на фронті закінчилося трагічно, згадує військовий. Дві контузії було. Черепно-мозкова і осколочне поранення. Плюс ще полон попали. Дмитро народився та жив до 24 років у Криму, в Красноперекопському районі. Відмітка про його походження військовому квитку, говорить чоловік, найбільше дратувала сепаратистів. Ти з Крима родом, що ти тут робиш? О, ну, звісно ж, і давай саме більше надо мною здіватися і підключати все, що можна. Із полону, розповідає Ірина, його віддали, бо вважали, все одно не виживе. Дмитро лікувався та досі, каже, не спить без снодійного, боїться залишатися вдома один та потерпає від нападів епілепсії. Я звільнила з роботи, коли це в нього легеня лопнула, їй сказала, що треба за ним вдома наблюдати. Крим Дмитро залишив, бо, каже, не визнавав проросійської влади. Тоді сів у потяг і поїхав на материкову Україну. На умання, можна сказати, куди очі бачили. У Криму досі живуть його молодша сестра, бабуся і батько, який, говорить Дмитро, не розмовляв з сином 2,5 роки. Коли узнав, що я пішов служити, а потім за це почав дуже ображатися. До такої степені, що почав казати, що все, ми те не хочемо знати, бо ти пішов на війну, ти пішов на ту сторону. Та зв'язок із родиною Дмитру вдалося відновити. Він розповідає, коли востаннє говорив з батьком, почув, як той вперше в житті плакав. А за чого почав просто плакати в трубку? Каже, я тебе хочу побачити. Коли, каже, Крим вернеться до нас в Україну, каже, тоді, каже, я зможу приїхати. Він каже, а коли це, каже, буде? Кажу, я не знаю, папа, коли це буде? Каже, ну, каже, колись, каже, ця мить, каже, настане. Дмитро з Іриною мешкають у Старокостянтинові, де народилася його дружина. Мешкають у квартирі, яку їм придбала держава. Крім них, тут живуть ще два коти, як називає їх Ірина, Дмитрові реабілітологи. Чоловік отримує пенсію за інвалідністю, а минулого року подружжя започаткувало невеличкий бізнес, каже Ірина. Маленький бізнес, ми піцу на замовлення печемо. Не думався би це все зробити. Вона мене підштовхнула на цю ідею, що давай спробуємо. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.